Жнивна кампанія у розпалі на полях Олександрійського району. Вже зібрали озимий ячмінь з урожайністю 39,8 центнерів з гектара. Зараз косять озимий ріпак. На мою думку, що врожай буде не гірший за статистичний за 5 років, які ми маємо. Да, ці жнива проходять в умовах таких складних. Країна перебуває в стані війни. Але аграрії докладають всіх зусиль для того, щоб зібрати вирощений врожай. На черзі збір пшениці. Поля Олександрійщини не постраждали, проте існує проблема з паливом. Якщо раніше господарства заходили в жнивну кампанію, маючи забезпеченість майже 100% паливом, то на сьогоднішній день зайшли в жнива, маючи забезпеченість в межах 50-55%. Але знаходять шляхи. Питання тяжко, але воно вирішується. Ще більш гостро стоїть питання збуту зерна. Воно стосується всіх аграріїв країни, тож і вирішується на державному рівні. А поки господарства Олександрійщини готують додаткові склади та комори. Аграрії намагаються зібраний врожай зберегти у себе в господарствах. Приймаються всі міри для збереження. Ну і сподіваються на те, що найближчим часом буде вирішено питання, як то кажуть, задали ви збуту цього врожаю, тому чекаємо рішень. А от проблем з кадрами поки немає. Хлопці, які виявили бажання ще з перших днів оголошення війни захищати батьківщину, вони зараз там. За цей період були знайдені резерви, якби вирішено це питання, і поки що на сьогоднішній день такої гострої проблеми в кадрах механізаторських не стоїть. Завжди важливі для аграріїв погодні умови. Спека, що дозволяє спокійно збирати ранні зернові, негативно позначається на розвитку соняшника, буряка та кукурудзи. Тож, аби отримати гарні врожаї цих культур, аграрії сподіваються на дощі найближчим часом. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СБН.